Всім привіт. Знадобилось мені свідку. А так як є у мене тут світлодіодна стрічка, наприклад, ось така ось, або там всілякі отакі вже наклеєні готові, то вже стрічки тільки вже наклеєні. Це треба зробити невеличке світло, так як для них потрібен блок живлення. А блок живлення туди потрібен 12 вольт. А він у мене в таких, знаєте, то трансформатор такий, то плата без корпусу, знаєте, не дуже. І мені частенько мені оці от модулі допомагають. Це МТ-3608, що повишає напругу, наприклад, з 5 вольт. От я знайшов тут шнурок, я його відрізав від цього, від мишки комп'ютерної. Знайшов тут плюс-мінус, червоний і чорний. Можна не перевіряти. Модуль повишаючий. І воно так. І можна відкрити. Ну це таке. І зарядок на мобільний телефон багато. Можна навіть не використовувати цей провід, а одразу зарядку відрізати від неї мікро, наприклад, USB, і використовувати прямо сюди. Можливо, я так і зроблю. Що буває, що потрібен, ну, живлення для світлодіодної стрічки, а цих блоків живлення не напасить. А оці модулі нормально завжди в нагоді. Там є ще трохи більше, вони на більший струм, але і цих достатньо для світлодіодної стрічки. Я їх заложую. Так, зараз подивимося, скільки на ньому. 14,5. Можна трохи зменшити. Так, 14, ще трошки. Так. 12,4. Можна дуже точно не підставляти. Воно все одно буде працювати. Так, можна вже готово. Подивитися, як воно буде. О, бачите. Працює. Так вони виручають ці модулі.